Міжнародна компанія Teletrade разом з Варшавською фондовою біржею взяла участь у фінансовому форумі «Європейський тренд», що відбувся у Києві. Представники світових компаній розповіли українським підприємцям про можливості та перспективи виходу на європейські ринки в діалозі зі світовими фінансовими компаніями. На цьому форумі ми пропонуємо співробітництво, бо ж співпраця з Варшавською фондовою біржею відкриває для українського бізнесу великі можливості. Користь від цього буде мати як Україна, так і Польща. Офіс Варшавської фондової біржі працює в Україні з 2008 року. За цей час 13 українських компаній скористалися можливістю і залучили вже понад півмільярда євро інвестиційних коштів. Представники біржі кажуть, українці ще не до кінця розуміють переваги використання польських капіталів. Саме вони можуть допомогти бізнесу вийти на світовий рівень. Польща на порядок успішно впровадила необхідні реформи, взагалі ВВП, розвиток фондового ринку, стандарти фінансові, фінансового ринку, присутність міжнародних інвесторів. Все це робить комфортні для нас умови по діалогу залучення капіталу. До того ж, Варшавська фондова біржа завжди заявляла про стратегічну важливість України, кажуть польські гості. За їх словами, саме західний сусід може дійсно допомогти українській економіці, бо ж поляки знають, як боротись з економічними кризами і реформувати ключові галузі економіки. Україна зараз у такому становищі, в якому колись була і Польща. Саме задля вас є гарний момент, щоб виходити на світові ринки. Це шанс для України стати незалежними фінансово. Тож використайте свої можливості. Також поляки наголосили, обсяг торгівлі між Україною і Польщею за останній рік знизився більш ніж на 30%. Тож відновлення українсько-польської співпраці зараз є пріоритетним завданням для обох країн. Іноземці певні, Україна має потенціал, але щоб його реалізувати, необхідна плідна праця. Ви готові до виходу на світовий рівень? Так, вам треба ще працювати і вдосконалюватись. Україна має розповідати іноземним інвесторам про себе. Вам може знадобитись багато часу, але зрештою, я вірю, ви зможете себе показати. Гості форуму «Європейський тренд» певні, подібні міжнародні конференції – це прямий шлях до покращення економічного становища і інвестиційного клімату в Україні. А те, що міжнародні компанії зацікавлені інвестувати кошти в український бізнес, свідчить про те, що кризу в Україні побороти можливо.